Інфаркт та інсульт – найбільш поширені недуги, від яких помирають закарпатці. Рівень смертності від серцево-судинних захворювань стрімко зростає. Найчастіше помирають чоловіки. Статистика смертності є жахливою. До 70% наше населення помирає від серцево-судинних подій. Найперші убивці нашої популяції – це гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, яка веде далі до інфарктів і інсультів. Саме цікаве, що ці хвороби, які можна уникнути або хоча б контролювати. Щоб попередити хвороби серця та судин, зменшити ризик виникнення ускладнень та рівень смертності, в Закарпатській області проходять навчання лікарів первинної ланки. Моментом консультування, моментом адекватного ведення пацієнта з гіпертонією і так далі. Тобто саме цей проєкт розрахований на те, що ми тренуємо сімейних лікарів і медсестер області біля 700 в кількості такі, і біля 700 або 800 у нас людей пройшло тренінги по екстреній медичній допомозі, тобто швидка медична допомога. Таким чином у нас закінчується проект більше тисячі людей наших медичної еліти, первинної ланки екстреної медичної допомоги пройшла ці тренінги. Усе це в рамках проекту Світового банку Євросоюзу. Навчання проходять по всій області. Більшість лікарів проходили навчання в обласному тренінговому центрі «Євракт». Це не лекціювання, а пасивне слухання, а це все ж таки постійна жива бесіда, дискусія і ще певні моменти – демонстрації, моменти ігрових, рольових ігор, моменти віртуального пацієнта ми розбираємо з ними. Тобто такий спосіб у нас проводиться навчання. Стараємося донести до них нові дані по профілактиці, скринінгу та веденню хронічних хворих пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Чому саме серцево-судинними захворюваннями? Причин, які призводять до серцево-судинних хвороб, багато. Серед них віковий фактор, на першому місці – спосіб життя. Фактори ризику тут на першому плані, і ми маємо це усвідомлювати. Звичайно, є керовані і некеровані фактори ризику. Некеровані – це, звичайно, вік. Нічого нікуди не тінешся, воно буде з віком посилюватися, погіршуватися. Це стать у чоловіків, цей ризик більше. Помирають чоловіки частіше від серцево-судинних подій у ранньому віці. По курінню, наприклад, ожирінню, фізичній активності, стресу, сімейному статусу, сімейному анамнезі, ми можемо сказати, що це дійсно фактори, на які можна десь якимось чином вплинути, і так само можна цим керувати, можна це діагностувати рано. Тому здоровий спосіб життя – одна з головних складових профілактики серцево-судинних захворювань. Як зменшити смертність від недуг серця та судин, навчатимуть і лікарів Хуцького району. Найголовніше, щоб медики отримані знання в подальшому закріпили на практиці. Також у рамках проєкту Євросоюз планує виділити кошти на медичне обладнання закладів первинної допомоги.